прем'єр і уряд зверталися до органів прокуратури і до правоохоронних органів з тим, щоб ми завершили справу про фактичну конфіскацію близько $1.5 мільярда активів колишнього режиму Януковича, які зараз арештовані рішенням Держфінмоніторингу і судовим рішенням, які зараз знаходяться безпосередньо в Україні. Розміщені вони в державних цінних паперах. Мова йде про практично 40 мільярдів гривень, які можна відправити до державного бюджету, збільшити соціальні стандарти, збільшити пенсії, збільшити зарплати. І нам необхідно спільно поставити як ключове завдання це доведення до суду і конфіскація $1.5 мільярда, які реально вже арештовані. І тут ми, як уряд і Держфінмоніторинг, повністю відкриті з тією метою, щоб надати будь-яку додаткову інформацію, щоб ми протягом 2016 року змогли конфіскувати ці кошти. Хотів би також вас поінформувати про те, що сума в розмірі $1.5 мільярда, вона вже фактично є частиною закону України про державний бюджет. Тобто це кошти, які йдуть від конфіскату безпосередньо в доходи державного бюджету. Друге, що ми також просимо, щоб ми разом сконцентрувалися, це ті кошти, які були виведені в тому числі і колишнім режимом під і видавалися під державні гарантії. Це Державна продовольча зернова компанія України. Було порушено низку кримінальних проваджень, і є наше спільне, думаю, завдання до того, щоб довести цю справу до кінця і притягнути винних осіб до відповідальності.